На вашому підприємстві скорочує штат працівників? Не знаєте, які особливості цієї процедури і на що звернути увагу, щоб ваші права не були порушені? Це програма «Законні підстави». Я, адвокат Денис Пономаренко, і сьогодні ми поговоримо про звільнення за скороченням чисельності та штату працівників. Кодекс законів про працю визначає, що трудовий договір, в тому числі і строковий, може бути розірваний власником у разі зміни в організації виробництва, зокрема, скороченням чисельності або штату працівників. Таке скорочення може бути як самостійною підставою, так і наслідком інших змін в організації виробництва і праці. Якщо планується скорочення чисельності та штату працівників, воно має бути обґрунтованим з правової та економічної точки зору. Проте у реальному житті причиною скорочення часто стає безпідставне рішення власника. Якщо роботодавець планує скорочення через економічні, технологічні, структурні причини або у зв'язку з ліквідацією, реорганізацією, зміни форми власності підприємства, він має завчасно, не пізніше, як за 3 місяці до звільнення, надати відповідну інформацію первинним профспілковим організаціям. За законом, розірвати трудовий договір у разі скорочення можна лише за попередньою згодою первинної профспілкової організації, членом якої є працівник. Розірвати договір можна не пізніше, ніж через місяць дня одержання згоди правкому. Правком може й відмовити. Але в такому разі рішення повинно бути обґрунтованим у правовому розумінні цього слова, інакше роботодавець має право звільнити працівника без такої згоди. Натомість, якщо працівника звільнено всупереч обґрунтованої відповіді правкому, це є приводом для поновлення на посаді. Не пізніше, ніж за 2 місяці до звільнення, керівник має видати наказ про впровадження змін в організації виробництва і праці. У ньому мають бути відображені такі питання. Перше. Обґрунтування та підстави змін в організації виробництва і праці. Друге. Їхня суть, наприклад, скорочення чисельності і штату працівників. А також дата впровадження. Скорочуються посади, а не працівники, тому наказ не може містити конкретні прізвища. Третє. Внесення змін чи затвердження нового штатного розпису. Четверте. Визначення відповідальних осіб за виконання окремих вимог законодавства, зокрема щодо своєчасного попередження працівників про звільнення. П'яте. Створення комісії для проведення скорочення штату і визначення працівників, які підлягають звільненню. Також у наказі бажано врегулювати питання щодо можливої зміни умов праці для окремих посад чи підрозділів. Часто скоротити штатні одиниці можна не звільняючи працівників, а переводячи їх за згодою на роботу в умовах неповного робочого часу. Про це також потрібно письмово попередити працівника не пізніше, ніж за 2 місяці. Я раджу виносити попередження про звільнення письмово. У ньому має бути інформація про скорочення посади, на якій підставі це здійснюється і з якого числа, а також повідомлення, що працівник може бути звільнений не раніше, ніж за 2 місяці. Водночас із попередженням про звільнення роботодавець має право запропонувати працівнику іншу посаду на тому ж підприємстві, установі чи організації, якщо така існує. Якщо роботи за відповідною професією немає, або ж працівник відмовляється від такої пропозиції, він має право звернутися до Державної служби зайнятості або ж працевлаштуватися самостійно. Тож у письмовому попередженні про звільнення за скороченням мають бути вказані і вакантні посади, що пропонуються працівникові. Потрібно брати до уваги всі вакансії, які є в установі та відповідають зазначеним вимогам, незалежно від підрозділу, зокрема і неповні штатні одиниці і тимчасово вільні посади. В день розірвання трудового договору варто ще раз запропонувати у письмовій формі всі вакантні посади, зокрема низької кваліфікації, а також ті, від яких працівник раніше відмовився. Можливість працевлаштування працівника, що підлягає звільненню, перевіряється щонайменше тричі – день попередження про звільнення, на засіданні профспілки під час розгляду подання, а також судді під час вирішення спору про поновлення на роботі. Звертаю вашу увагу, одним з ключових документів під час звільнення є штатний розпис. Пізніше він може стати основним доказом у суді, адже з'ясувати, чи відбулося реальне скорочення посади, можна лише порівнявши старий та новий штатні розписи. За законом забороняється звільняти за скороченням вагітних, жінок, що мають дітей віком до 3 років, одиноких матерів, у яких є діти віком до 14 років, або діти-інваліди. Виключення – повна ліквідація підприємств. Тоді допускається звільнення зазначених категорій по обов'язковому працевлаштуванню. Звільнення працівників віком до 18 років за скороченням можливо лише в виняткових випадках, тільки за згодою районної комісії у справах неповнолітніх і з обов'язковим працевлаштуванням.
При звільненні працівників у разі скорочення враховується переважне право залишення на роботі. Перевагу отримують працівники з вищою кваліфікацією та продуктивністю праці. Якщо умови рівні, тоді перевагу надають. Перше – сімейним особам, які мають двох і більше утриманців. Друге – особам, у родині яких немає інших членів із самостійним заробітком. Третє – працівникам з тривалим безперервним стажем роботи на певному підприємстві. Четверте – працівникам, які навчаються у вищих і середніх спеціальних навчальних закладах без відриву від виробництва. П'яте – учасникам бойових дій, інвалідам війни та особам, на яких поширюється закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Шосте – авторам винаходів, корисних моделей, промислових зразків і раціоналізаторських пропозицій. Сьоме – працівникам, які отримали на цьому підприємстві трудове каліцтво або набули професійного захворювання. Восьме – депортованим особам протягом 5 років з часу повернення на постійне місце проживання в Україну. Дев'яте – працівникам із колишніх військовослужбовців строкової служби, військової служби за призовом під час мобілізації, осіб офіцерського складу і осіб, які проходили альтернативну службу протягом 2 років з дня звільнення. Варто зазначити, що черговість викладення цих обставин не вказана на їхню значущість. Всі пункти мають однакову силу. Спочатку враховується кваліфікація та продуктивність, а вже потім вказані обставини. Вирішити, кого саме залишити на роботі – компетенція роботодавця. Але він має обґрунтувати свій вибір виробничою характеристикою, свідченнями вищої якості роботи працівника, відсутністю у нього доган тощо. Якщо працівника неможливо перевести за його згодою на іншу роботу, керівник видає наказ про розірвання трудового договору, де має бути вказана конкретна причина, наприклад, у зв'язку з скороченням штату. День звільнення працівника – останній день його роботи, а відповідні зміни в штатному розписі мають набути чинності вже наступного дня після звільнення. Якщо ж скорочення штату призвело не до звільнення, а до зміни умов праці за згодою працівника, видається наказ про його переведення на неповну ставку. Не варто забувати, що звільнення за скорочення мають право на повторне прийняття на роботу, якщо підприємство протягом 1 року набиратиме працівників аналогічної кваліфікації. При припиненні трудового договору у зв'язку з скороченням працівнику виплачується вихідна допомога у розмірі не менше середнього місячного заробітку. Пам'ятайте, що у разі звільнення працівника на підставах, не передбачених законом, або з порушенням встановленого порядку, суд може зобов'язати поновити його на посаді. Тож будьте пильними, знайте свої права та користуйтеся ними. А у разі порушення рішуче звертайтеся за їх захистом. Це була програма «Законні підстави». До нових зустрічей!